Радник президента Сполучених Штатів із нацбезпеки Джейк Саліван заявив, що українці використали дозвіл бити американською зброєю по території Росії біля кордону, і імпульс операції російських військ на Харківщині застопорився. Саліван відповідав на питання про те, чи змінив ситуацію на полі бою дозвіл Сполучених Штатів бити по території Росії американською зброєю. Він зазначив, що надати такий дозвіл українцям з боку американського президента Байдена було здоровим глуздом. Зацитую його слова: «Не було сенсу не дозволити українцям вести вогонь через цей кордон, вражати російські гармати та вогневі точки, які вели вогонь по українцях. Тому президент дав дозвіл на це. Українці виконали цей дозвіл на полі бою, і одна річ, яку я зазначу, це те, що імпульс цієї операції в Харкові застопорився». Саліван також, до речі, додав, що Харків все ще перебуває під загрозою, але росіяни не змогли досягти суттєвого прогресу на місцях в останні дні, конкретно в цьому районі, і Сполучені Штати, за його словами, продовжуватимуть підтримувати Україну в утриманні лінії фронту і відсічі агресивним російським військам. Я нагадаю, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив, що дозвіл українським військовим завдавати обмежених ударів по території Росії американською зброєю буде дуже корисним для українців у майбутньому. Між тим, Київ хоче домовитися про розширення сфери дії цього дозвілу, насамперед отримати дозвіл і на використання атакамсів для ураження в більш глибокому тилу. Бо зараз дозвіл бити по цілях на території Російської Федерації, він дещо обмежений. Атакамси могли би значно розширити зону цих ударів, але зрештою ми і вже бачимо результат. Тому що росіяни, якщо раніше вони могли умовно в Харкові, точніше на Харківському напрямку, на території Росії концентрувати свої ударні кулаки, це бронетехніка, це їхня піхота, це зрештою розставлення на території Росії своїх пускових установок у вигляді артилерії та ствольної та реактивної, то тепер така опція їм уже недоступна, тому що активно працюють по території Росії, у тому числі прекрасні ці машини, які називаються «Хаймерс», які ви зараз бачите у себе на екрані. І в соцмережах ми вже бачили відстріляні постріли, які полетіли по військових об'єктах на території Російської Федерації. І зараз ми поговоримо про те, наскільки це впливає загалом на ситуацію, тому що аналітики ІСВ підрахували, що обмежені дозволи на ураження цілей на Росії наданою зброєю скоротили площу безпечного простору агресора на 16%. Обмежені зміни в політиці адміністрації Байдена, які дозволили Україні використовувати зброю для ударів по Росії, точніше по деяких об'єктах на території Російської Федерації, складає лише 16%. Тобто, якщо ми рахуємо від можливості наших сил оборони бити по території Росії вглиб, то це от вглиб на 16%. Сполучені Штати обмежують використання Україною наданих озброєнь для завдання більш масштабних ударів по території Росії в межах досяжності атакамс, які надали для України. Політика Сполучених Штатів все ще захищає переважну більшість оперативного тилу і глибокого тилу Росії, і політика Сполучених Штатів забороняє Україні використовувати атакамс будь-де на Росії. Експерти при цьому зазначають, що дозвіл Сполучених Штатів фактично створив досить масштабну територію, по якій сили оборони мають право бити із західних озброєнь. Водночас деякі обмеження на типи американської зброї звузили Збройні сили України, звузили, точніше, можливість нашим Збройним силам завдавати ударів по віддалених від кордону з Україною регіонах або районах, які Росія використовує для прикриття власних бойових сил, органів управління, логістики і, що найголовніше, тилового забезпечення. Аналітики вказують, що дозвіл Сполучених Штатів завдавати все ж ударів по території Російської Федерації з американської зброї загалом зменшив розмір наземної російської недоторканої території, про те, як говорили росіяни, максимум на 16%. Але, що дуже важливо, навіть враховуючи той факт, що обмеження діють на оці 16%, ми бачимо результат цих 16%. Російський наступ на Харківському напрямку, він зупинився. Він не зупинився, він скоріше суттєво знизив свої темпи. Але політика Сполучених Штатів дозволяє агресору зберігати ще щонайменше 84% наземного захисту, оскільки Україні заборонено використовувати зенітні ракетні системи на решті території Росії, що захищає переважну більшість її оперативного і глибокого тилу. Тому аналітики ЄСВ припускають, що Збройні сили України можуть вражати всі легітимні військові цілі в межах досяжності реактивних систем залпового вогню в Білгородській, Курській та Брянській областях
І разом з тим не факт, що сили оборони взагалі мають на це дозвіл. Високопосадовці зі Сполучених Штатів дозволили Україні завдавати ударів по території Росії за допомогою РСЗВ для контрбатарейного вогню. Але географічно вони обмежили такі атаки районом кордону із Харківською областю. Тому дозвіл фактично є, але цей дозвіл, скажімо так, обмежений, і він стосується лише контрбатарейної боротьби. Тобто просто так влупити по скупченню російських військ – це буде вже проблематично. Не те, щоб неможливо, бо про це теж ніхто не говорить, але проблематично. Хоча це може змінитися, наприклад, у тому випадку, якщо в Україні буде власне озброєння, яке дозволить їй працювати по, в тому числі, російських цілях і у тому числі по цілях на території Російської Федерації.